Добрий вечір. Наш ефір продовжує програма «Гаряча лінія». Гості сьогодні Марина Семикіна, старший інспектор відділу уповноважених голови Національної поліції з питань контролю за дотриманням прав людини, і Олександр Синьов, головний спеціаліст відділу уповноважених голови Національної поліції з питань контролю за дотриманням прав людини. Доброго вечора, ми раді вітати вас в нашій студії. Пані Марина, перше питання, мабуть, до вас. Нещодавно в Миколаєві відкрився цей відділ, управління, як правильно ви зараз скажете, яке займається саме дотриманням прав людини. Для чого його відкрили? Чи був якийсь прецедент, що змусило, або це вимога часу існування подібного відділу? Забезпечення прав і свобод людини є головним обов'язком держави. Людина, її життя та здоров'я, честь і гідність, недоторканність і безпека визначаються в Україні найвищими соціальними цінностями, що гарантовано Конституцією України. Права і свободи людини, їх гарантії спрямовують діяльність та зміст держави. Тому цілком логічним було створення в органах Національної поліції такого підрозділу, як управління забезпечення прав людини. За підтримки голови Національної поліції Хатії де Каноїде та представників Ради Європи та ОБСЄ, а також Уповноваженого Верховної Ради з прав людини, цей відділ почав функціонувати з липня. З вересня регіональні представники та так звані поліцейські омбудсмени почали свою роботу майже в кожній області України. Головною нашою метою є недопущення порушення прав людини зі сторони працівників поліції. Власне, ми багато чули, я не кажу про останній час, взагалі раніше, так, про те, що права людини порушуються в поліції, в міліції тоді ще достатньо серйозно. А чому тоді не стояло питання про існування подібного відділу? Чому саме зараз? Це, мабуть, вимога дійсно часу, вимога реформи, оскільки в зв'язку з тим, з останніми подіями, з реформою правоохоронних органів, а саме Національної поліції, це підведення до європейських стандартів. Тобто в своїй роботі ви орієнтуєтесь саме на європейський досвід. Я так розумію, прописані якісь там правила вашої роботи, яким чином все це відбувається, і як регламентується ваша робота? У нас в управлінні забезпечення прав людини є положення, яке регламентує і визначає діяльність цього управління в цілому. І визначає нашу роботу, як ми маємо працювати. Це повинно бути дотримання прав людини завдяки постійному моніторингу системного діяльності працівників поліції, завдяки незапланованим перевіркам територіальних органів Національної поліції та ізоляторів тимчасового тримання, а також вчасного та повного розслідування за скаргами, реагування на скарги людей щодо неправомірних, на їхню думку, дій поліцейських. От скажіть, будь ласка, чи були вже якісь подібні розслідування, скажімо, там, за останній місяць? І, власне, яким чином це відбувається? А якщо людина, наприклад, мені не сподобалось, як зі мною розмовляють, напишу я скаргу. Як ви перевіряєте, наскільки вона відповідає дійсності? Щодо за останній місяць і взагалі у нас ще таких випадків не було, оскільки відділ саме Миколаївської області лише як місяць розпочав свою роботу, то не можу привести вам прикладів. А щодо скарг людини, людина має право скаржитись на будь-які дії, які їй здаються неправомірними. Проведеться по даній скарзі розслідування, збереться інформація, на основі якої буде зроблено висновок, чи дійсно є якась вина в діях поліцейського, наскільки він винен, тяжкість правопорушення і інша інформація, яка важлива для вирішення даного питання. А якщо так говорити, наскільки ви не заангажовані у своїх розслідуваннях, чи може хтось впливати на вашу діяльність тут, в Миколаєві? Чи в Миколаєві або в цілому по області ви працюєте? Регіональні відділи управління забезпечення прав людини
підпорядковується напряму безпосередньо управлінню, яке знаходиться в місті Києві, та голові національної поліції Хатії Деканаїдзе. І задля повноцінного виконання функції поліцейських омбудсменів нам надано достатні права, і ми є незалежними від територіальних підрозділів поліції. Ну, зараз ми говоримо так про розслідування постфактум. А чи ведеться якась робота по недопущенню порушення прав людини з боку працівників поліції? Звичайно, одною із основних наших функцій також буде превентивна діяльність в органах поліції, буде виділятися час і увага знанням працівників поліції, проводитимуться додаткові лекції, навчання, а також буде постійний контроль системний моніторинг дій працівників поліції з метою недопущення даних фактів. Скажіть, будь ласка, які порушення найчастіше йдеться? Якщо ви говорите, що в Миколаєві прецедентів не було, але ж в цілому по Україні, напевно, є якісь випадки, які змусили, ну, скажімо так, можливо, прискорити процес створення подібного управління. Найчастіше про що йдеться? Ну, потрібно сказати, що прецедентів в Миколаєві не було за час нашої роботи, але йдеться мова про такі порушення системні, як практика показує, що найбільше порушень прав людини допускається в перші години затримання особи. Це може бути неповідомлення особі переліку його прав, це може бути ненадання або невчасне надання правової допомоги, медичної допомоги. Також може бути неправомірне або непропорційне застосування фізичної сили чи спецзасобів. Мені подобається непропорційне. А буває так, що застосування фізичної сили виправдовується? Так. Звичайно. Звичайно, це є одним із принципів застосування спецзасобів фізичної сили – це пропорційність. Угу. Не можна завдавати особі більшої шкоди, ніж він може скоїти іншим. Тобто при затриманні людина, коли чинить супротив? Є обґрунтоване застосування сили у випадку затримання правопорушника. Закон про національну поліцію це передбачає, але це застосування має бути в певних межах. Тобто саме пропорційністю це є та межа для застосування фізичної сили. От скажіть, будь ласка, ну в даний момент я, можливо, більше про моральний бік буду говорити. Ця справа, коли в Києві при затриманні порушників поліція використала зброю і хтось там був вбитим. Наскільки от ви оцінюєте, пане Олександр, це вже до вас питання, так? Наскільки ви оцінюєте цей моральний бік? І чи було прописано це в законі? Випадок, коли стріляли по транспортному засобу і загинула людина. Ну, вибачте, дати висновок про правомірність чи неправомірність дій поліцейського в даній ситуації, ну, важко, то треба знати всі обставини цієї ситуації. Я також, як і багато інших, бачу цю ситуацію тільки по телебаченню або в інтернеті. От, повний запис, відеозапису, що там відбувалося, я теж не маю. Ну, добре, якщо говорити в цілому про реформу поліції, деякі моменти, ну ця ситуація, так, вона показала, ну, дещо недосконалість її ще, цієї реформи. Її ще треба вдосконалювати серйозно. Якщо в цілому говорити про права людини, я знаю, що ви кілька років працювали представником тут, в Миколаєві. От розкажіть про свою роботу, яким чином ви захищали права людини тут? Ну, деякий час, тобто 2 роки до цього, як я прийшов працювати до Національної поліції, я працював в системі Уповноваженого Верховної Ради України, був регіональним представником, точніше посада називалась регіональний координатор зв'язків з громадськістю. Основними завданнями також було здійснювати моніторинг в Україні стану дотримання прав людини, яким чином на території саме Миколаївської області відбувається, які є проблемні питання, а також, як і зараз,
передбачається в роботі здійснювати розгляд звернень громадян, реагування, оперативне реагування на якісь порушення, проводити розслідування. От, все це теж входило до моїх повноважень. Що стосується того, які порушення найбільш були розповсюджені і виявлені під час моєї роботи регіональним координатором, то хочу зазначити, що, мабуть, більше за всього скарг надходило від людей, які знаходяться в так званих місцях несвободи. І перш за все, це пенітенціарна наша система, тобто виправні колонії, слідчі ізолятори, ізолятори тимчасового тримання. Саме, десь, якщо порахувати, десь процентів, відсотків 80 скарги йдуть саме з цих установ. А що не влаштовує? Що не влаштовує? Перш за все, що не влаштовує, це стан утримання. Той стан утримання, який там є. От, по-друге, найбільше там ліве так доля частина цих скарг – це медичне обслуговування. Третій, можна, складовий елемент – це якість харчування. От. Дещо, скажімо, ці скарги підтверджувалися, дещо не знаходили свого підтвердження. По-різному. Людина вважає, що її права порушені, але треба перевірити. Те, що вважає людина, що не значить, що це є право. Добре, якщо ви виявили якісь порушення, які важелі впливу, ваші дії далі? В тому випадку, коли я працював в секретаріаті, я результати розслідування надсилав до Уповноваженого Верховної Ради України. Вона здійснювала під цей час провадження за цією скаргою. Якщо були виявлені порушення, були різні способи реагування. Це і порушення кримінальної справи, але не сама уповноважений здійснює це, а передає матеріали до прокуратури, яка має право здійснювати. Це листи на органи державної влади для того, щоб провести об'єктивне розслідування фактів порушення прав людини, для того, щоб усунути причини таких порушень або усунути наслідки цих порушень. Часто буває так, що проблему можна вирішити на місцях, і люди, які звертаються до представників, як ви працювали, так це вже, може це крок в вічі вже, чи я не права? Для когось це дійсно крок в вічі, для когось це спосіб захисту, спосіб знайти якийсь шлях до покращення свого становища. По-різному. Але якщо була б можливість на місцях допомогти, то шляхом прямого спілкування з адміністрацією, з органами влади, з представниками органів влади ми вирішували це питання. Тобто, якщо була така можливість на місцях дійсно вирішити, то не вирішилося. А наскільки взагалі серйозна проблема для України недотримання прав людини? Адже на фоні європейських країн ми виглядаємо дійсно не так оптимістично. Тож, наскільки ця проблема суттєва для України? Для України це є суттєва проблема. Ми все ж таки держава молодої демократії після розпаду радянської держави і отримання незалежності. Ті негативні явища, що були за РСР, вони продовжують ще триматися. Вони тримаються в свідомості людини. Подолати оцю свідомість, це треба виховати не одне покоління, для того, щоб по-іншому був погляд на права людини, по-іншому ставлення до прав людини. Що стосується України на сьогоднішній день, слід зазначити, що стан з правами людини погіршився в зв'язку з тими процесами, що відбуваються в країні. Перш за все, це тобто погіршився? Погіршився, так. Да. Це відмічають міжнародні організації. Але це відбувається цей так, стан. Але дивіться, є погіршення економічних якихось процесів, є погіршення
стану, військового стану, от, загроза агресії, агресія на Донбасі, Луганщині. От, все це призводить до збільшення випадків порушень прав людини. Але переважно, мабуть, вони... З боку кого? А коли мова йде про порушення прав людини, це завжди мова йде про відношення держави до людини. Це держава. Держава бере на себе обов'язок забезпечувати права людини. Навіть якщо там одна людина щось порушує права іншої людини, то це, ну, держава не спрацювала. Вона не забезпечувала іншій людині її охорони її прав. Тобто ви захищаєте людей від держави? Фактично так. Фактично так. І якщо говорити про відсоток успішних справ, він суттєвий? Ну, не скажу, що достатньо суттєвий, бо не все залежало від Уповноваженого Верховної Ради з прав людини. Навіть намагання довести окремі справи до логічного кінця, тобто десь стримувалося іншими органами, які мають право провести об'єктивне розслідування, доповісти, тому що ми провели, от виправили ситуацію, провести там розслідування з кримінальних справ. Тому не завжди це було успішно, але, ну, відсоток достатньо високий успішності. А чи були якісь повторні звернення до вас, але або, ну, вдавалося якось так одразу вирішити проблему, ну, принаймні спробувати вирішити цю проблему? Повторне питання з одного, повторне від одного, однієї людини, з одного і того ж питання, чи з різних питань? Бо є така категорія громадян, ну, вони постійно скаржаться. І, в принципі, повторне скарження, ну, нормально сприймаємо, так, якщо є. От. А якщо говорити про невирішене, таке буває. А от ви кажете, є люди, які постійно скаржаться. А, ну, знаєте, там є в лікарнях люди, які приходять, ну так, щоб час вбити. І до вас зверталися якісь такі люди? Ну, різні, так, такі звертаються. Я розумію, про що ви... Курйозні випадки теж є? Курйозні випадки є, але так, щоб я зараз згадав. Ну, добре, ви говорили про те, що 80% звернень – це звернення від людей, які знаходяться в якихось пенітенціарних закладах. Чи 20%? Місцяні свободи – це не тільки пенітенціарні заклади, це, от, до речі, психіатричні лікарні, от, це дитячі будинки-інтернати, військові частини. Там теж люди знаходяться в стані, ну, неповної свободи або повної несвободи. Ну, а якщо говорити про ті 20%, які залишились, як правило, про що йдеться? Соціальна сфера. Зараз посилилась потік скарг соціальної сфери. Ну, наприклад, щодо низького рівня пенсії, заробітних плат, невиплат якихось пільгових. Ну, невиплати я розумію, а яким чином ви можете впливати на соціальні виплати або заробітні платні? Важко. Тут не має бути прямого, не може бути прямого впливу, бо таких важелів немає, але в своїх доповідях, щорічних доповідях уповноважений відмічає, що рівень, такий рівень, скажімо, пенсійного забезпечення, він не відповідає стандартам прав людини. І держава має прийняти якісь заходи до повищення цих, підвищення цих стандартів. От нещодавно, наскільки я згадую, за зверненням уповноваженого Верховної Ради, Конституційний суд прийняв рішення, що соціальні виплати у нас не відповідають стандартам прав людини. Ну, будемо сподіватися, що стандартам не відповідають, але все це виправлять. Пані Марина, давайте до вас повернемося, то ми так поглибилися у права людини загалом. А скажіть, будь ласка, от яким чином відбувається ця службова перевірка, про яку ви говорили раніше? Чи є у вас вільний доступ до матеріалів? Ну, взагалі, як це робиться правильно? Так, ми маємо доступ до матеріалів, це передбачено положенням управління забезпечення прав людини, і керівники територіальних підрозділів поліції, я думаю, розуміючи всю вагу даного питання, будуть нам іти на зустріч
хоча вони і так повинні це робити. Проводиться службова перевірка, якщо йдеться мова про скаргу людини на дії працівника поліції, то найперше, що потрібно зробити для об'єктивного розгляду цієї скарги, це зібрати всю інформацію. Це і опитати всі сторони конфлікту, це опитати всіх можливих свідків, дослідити документи, переглянути у випадку наявності відео. І тільки на основі повної зібраної інформації її можна проаналізувати і зробити вже висновок про наявність вини чи відсутність вини в діях працівника поліції. І за результатами цього працівник поліції може нести відповідальність від дисциплінарної до кримінальної, в залежності від тяжкості скоєного правопорушення. От знов таки повертаючись до прикладів, які нам доля демонструє, так, в Радівка, якщо я не помиляюся, так, поліцейські, які там навмисно або ненавмисно вбили людину, відповідальність яка у них, чи брали участь якимось чином ваше управління у розслідуванні справи? На той час, коли управління ще не було. Управління не було. От для того, щоб таких випадків в майбутньому не допустити, це управління і було створено. Адже оця нова поліція, те, що напрацьовує зі своїми помилками, але і вагомий внесок їх сьогодні діяльність правоохоронних органів, завоювання довіри. От щоб таких випадків не було, і було створено управління забезпечення прав людини, попередити. Такі випадки потрібно попередити. А скажіть, будь ласка, от якщо ви виявили порушення з боку представників поліції, а для людини, чиї права порушили, щось може змінитися, я не знаю, там в умовах? Якщо людина скоїла правопорушення, вона все одно повинна відповісти за нього згідно з законом. Тобто плюсів жодних не буде. Відповідальність по скоєному нею правопорушення – це та обов'язкова відповідальність, яку він повинен понести. Для того, щоб і він в майбутньому не допускав таких проступків у своєму житті. Але дії працівника поліції повинні бути згідно закону, і працівник поліції обов'язково в своїй діяльності повинен дотримуватися прав і свобод громадянина. Це дасть можливість людину, щоб людина понесла своє покарання згідно закону. Адже якщо працівник поліції допускає таке порушення, уже він теж несе відповідальність перед людиною. Держава несе відповідальність. Держава часто через європейські суди правопорушники стягують з нас відшкодування за моральні збитки. Тому краще попередити такі випадки, щоб все було згідно інструкції, прописаної в законі. Добре, у нас не так багато часу вже залишилось. У мене таке останнє запитання. Чи цікаво вам особисто працювати на такій посаді? Чи цікаво вам все це вивчати, розслідувати, брати участь в якихось таких процесах? І чому саме ви обрали для себе? До призначення на даній посаді я працювала інспектором патрульної поліції в місті Миколаєві. І ще коли подавала документи на конкурс на патрульного, моєю метою було змінити правоохоронні органи як частинку для зміни держави в цілому, яка стала на європейських шлях розвитку. І люди, які пройшли конкурсний відбір, ми прагнули втілити європейські стандарти в українські реалії, зробити поліцію ближче до людини, щоб люди довіряли поліції, зробити собі такий правоохоронний орган. Чи помітили ви такі зміни у суспільстві? Чи стали більше довіряти поліції останнім часом? Чи вдалося вам?
Я не кажу, що повністю змінилося ставлення, звісно, ні. Ще багато років має минути, поки люди звикнуть до нової системи, до нових облич, до нового підходу. Але хоча б частково ви помітили зміни у ставленні суспільства? Насправді, дійсно, помітила. І коли спілкуєшся іноді з правопорушниками, дуже часто ти їх намагаєшся переубедити на русскому, в тому, що він скоїв правопорушення і повинен за нього понести відповідальність. Якщо правильно людині про це пояснити, іноді от парадоксально, але от нам часто бувало, відповідали дякую за те, що штрафували. І таке бувало. Бувало і таке. Але в нас населення в Україні, от воно піддається впливу і засобів масових інформацій. Я вважаю, що нова поліція все ж таки зробила великий вклад для того, щоб завоювати довіру людей. І створення нового управління і забезпечення прав людини – це ще один позитивний крок для того, щоб вийти на ці європейські стандарти, щоб виховувати наше населення в дусі дотримання закону. Ну що ж, на цьому будемо ставити таку позитивну крапку. Я сподіваюся, що у вашого відділу, у вашого управління все вийде, все буде добре. Я дякую за те, що завітали до студії, дякую за відповідь і на все добре вам. Дякую.